Акція «Писанка» в стилі Енді Ворхола напередодні Великодня у 10-те збирає молодь біля його міні-скульптури в самому серці Ужгорода. Щороку ми повторюємо цю акцію з думками про українську культуру, про нашу карпатську культуру і, звісно, про дружбу багатьох народів, які нас оточують, з якими ми є сусідами, і міжнародні міцні зв'язки для нас є пріоритетом, в принципі, завжди, а сьогодні прям особливо важливі. До ювілейного заходу долучилися креативні студенти УЖНУ, міського осередку Української академії лідерства та вихованці Падіюну. Учасники акції принесли власноруч виготовлені креативні писанки у стилі Енді Ворхола. Це дуже яскраво, це дуже чудово, цікаво і особливо творчість Енді Ворхола дуже цікава і яскрава. Мені дуже сподобалося розмальовувати ці писанки. Вона дуже креативна, вона дуже красива, тут багато кольорів. І мені дуже подобається. Було дуже цікаво розмальовувати. Це писанки, вони намальовані акварельними фарбами. Ось це квіти, які є різних кольорів, популярні в мистецтві. А ще сьогодні ми дізналися про Енді Ворхола, відомий із Словаччини, але він малює поп-арт. І найвідоміша його картина – це банан. Відомий художник в Україні, але родом він із Америки. Ці яйця я намагалася малювати в його стилі. Вони дуже гарні. Вони були намальовані акварелью та гуашками. І вони дуже гарний стиль, мені цей стиль подобається. Енді Ворхола став видатним за допомогою свого малюнка Кока-Коли. Започаткував акцію 10 років тому туризмознавець Федір Шандор, відомий як професор з окопу. Молодь Ужгорода підхопила ідею, яка живе і досі. Енді Ворхол – це американський ідол поп-арту, який став відомим спочатку в своїй країні Америці, а потім взагалі на весь світ. І як він завжди казав, що кожен матиме 15 хвилин слави в своєму житті. І думаючи про цю ідею, про ці 15 хвилин він увійшов в історію, яка буде з ним назавжди. Да? А якщо ж говорити, чому саме Енді Ворхол і чому саме в Україні, то його батьки були самі українці з Лемківщини, потім просто переїхали. Марія Туріниця каже, імпонує посил, який транслював суспільство ідол поп-арту Енді Ворхол. Не варто боятися своїх божевільних задумів та ідей, і не варто боятися показати їх світу. Адже є велика вірогідність того, що ваша маленька божевільна ідея змінить цей великий світ.